Dove provare di Taimo, come si Sarebbe una persona che scende la luce di Samu, ciò si dovrebbe essere insanato, ma Слава Ісусу Христу, дорогі колеги, дорогі друзі, вітаю всіх на сьогоднішньому нашому інтелектуальному святі. Головним винуватцем цього свята є Юлія Вінтонів, яка сьогодні буде представляти публічно результати свого доробку. Ми збираємося в форматі засідання разової ради для проведення її публічного захисту, її дисертаційної праці. І перш ніж я передам слово голові Разової ради для проведення цього публічного захисту пані Вікторії Любащенко, доктору філософських наук, професору Інституту історії церкви Українського католицького університету, я декілька слів скажу про Юлію Вінтон, яка буде представляти сьогодні свою доповідь, результати свого дослідження, і перейдемо вже безпосередньо до процедури самого засідання цієї ради. Отже, Юлія Вінтонів у 2006-2011 році навчалася у Львівському національному університеті імені Івана Франка за спеціальністю журналістика. З 2010 року вона навчалася в Інституті економічних студій Українського католицького університету. Крім того, вона здобула додаткові освітні кваліфікації, будучи неодноразовою учасницею програми академічного обміну «Erasmus+». Як здобувачка ступеня доктора філософії за спеціальністю 041 богослов'я, Юлія Вінтонів прикріплена була до кафедри пасторального богослов'я з метою захисту ступеня доктора філософії і в якості науково-педагогічного працівника, який професійно проводить наукову та педагогічну роботу за основним місцем праці. Важливо зазначити, що Юля навчалась в аспірантурі університету з 2016 по 2020 рік за спеціальністю богослов'я та успішно завершила освітню програму богослов'я в нашій аспірантурі університетській за даною спеціальністю. Юля, вітаємо з початком останнього пункту своїй дистанції наукового дослідника і передаю слово пані Вікторії Любащенко, доктору філософських наук, професору Інституту історії церкви Українського католицького університету, голові Разової ради для проведення цього публічного захисту. Пані Вікторія, дякую. Дозвольте оголосити початок роботи Разової спеціалізованої вченої ради, утвореної закладом вищої освіти Український католицький університет з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Юлії Вінтонів на тему «Богопокинутість як філософсько-богословська проблема середини ХХ століття» за текстом Альбера Камю і Клаві Степлса-Льюісу з метою присудження її наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 041 богослов'я. Український католицький університет забезпечив трансляцію захисту дисертації в режимі реального часу на своєму офіційному веб-сайті, а також відеозапис трансляції захисту дисертації з урахуванням вимог законодавства. Захист дисертації має характер відкритої наукової дискусії. Вітаємо присутніх на нашому засіданні п'ятьох членів Разової ради, про яких буде повідомлено пізніше, здобувачку Юлію Ігорівну Вінтонів, наукового керівника дисертантки, завідувачки кафедри філософії Орисі Ігорівну Білу, проректора, першого проректора Українського католицького університету, кандидата на Ярослава Притулу, завідувача кафедри богослов'я і гаранта PhD програми з богослов'я, кандидата філософських наук, доктора богослов'я Віктора Жуковського, декана філософського богословського факультету, отця доктора Юрія Щурко, Шурка, усіх працівників католицького університету, а також шановних присутніх.
Дозвольте оголосити склад разової ради ЗВО Український католицький університет і надати відомості про її членів. Щодо головуючої, ви вже знаєте інформацію основну. Рецензент Теслюк Галина Любомирівна, кандидат наук з богослов'я, доцент кафедри біблійних наук ЗВО Український католицький університет. Опоненти Соловій Роман Павлович, доктор філософських наук за спеціальністю богослов'я, доцент, керівник і провідний науковий співробітник приватної установи Східноєвропейський інститут теології. Горохолінська Ірина Володимирівна, доктор філософських наук за спеціальностями релігієзнавства і богослов'я, доцент. Доцент кафедри філософії та культурології Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. І Люди Тарас Володимирович, доктор філософських наук за спеціальністю філософська антропологія, філософія культури, доцент, професор кафедри філософії та релігієзнавства Національний університет Києво-Могилянська академія. Декілька слів про Антоні Юрію Ігорівну. Прошу оголосити вам. І як голова разової ради, дозвольте доповісти вам про подані здобувачкою документи і зазначити їх відповідність вимогам, установленим законодавством. До ради надійшла заява щодо проведення захисту від Юлії Вінтонів, рукопис її дисертації з електронним варіантом цього рукопису можна ознайомитися на сайті Католицького університету, список публікацій, відгук наукового керівника, висновок про наукову новизну, теоретичне і практичне значення результатів дисертації, а також відгуки опонентів та рецензентів. Можу зазначити, що на засіданні присутні усі члени разової ради, відтак її робота вважається правомочною. Запрошуємо до слова нашу шановну здобувачку. Для викладу основних положень дисертації, які для цього цікавого виступу, на жаль, надається не більше, як 20 хвилин. Прошу. Слава Ісусу Христу! Хочу звернутися, дорогі друзі, і дуже вам дякую за присутність, за підтримку. І я маю 20 хвилин, щоб, власне, презентувати все, що я написала за довгих кілька років. Отже, зараз у мене тут трішки комп'ютер. Отже, актуальність дослідження, контекст глобальних подій з 13-14 року – це є Революція Гідності, 14-й рік – це початок війни на східній частині України, АТО, ООС, пандемія COVID-19 і 24 лютого 2022 року, які вимагають глибокого осмислення сенсу страждань богопокинутості в сучасному світі. Досвід богопокинутості варто ретельно опрацювати, взявши до уваги вже наявні міркування, які можуть запропонувати тільки мужні екзистенціаліст та віруючі атеїсти. Це в моєму випадку Альбер Кам'ю та Клайв Стейпл-Льюіс. Атеїсти, агностики чи люди невіри не потребують спасіння, а це означає, що якщо вони відкидають спасіння, то чи церква може щось їм запропонувати взамін. Подальшому це для нас стане вимогою переосмислення також і пасторальних підходів. Також серед актуальності варто сказати, що особисто для мене це було питання, що можу я як богослов сказати перед могилами Бучі і перед усім вище наведеним, що я сказала з попереднього слайду. Стан дослідження. Серед досліджень існує кілька праць про досвід богопокинутості, зокрема в міжнародному середовищі богословів. Це є про Кіару Любіч, Силуана Афонського, Антонія Сурського. В українському контексті таких праць немає, або вони просто не відображають, зокрема, досвід богопокинутості. В українському контексті зато багато праць Клайва Стейпл-Льюіса, про Клайва Стейпл-Льюіса і Альбера Кам'ю, але які би стосувалися досвіду богопокинутості і, власне, компаративного методу, як дослідження цих авторів немає ще. Це тільки перший крок, насправді, для мене, для подальших досліджень богопокинутості як українського, так і світового контексті. Мета – дослідити феномен богопокинутості, його передумови, обставини, формування та його наслідки на основі вибраних текстів Альбера Кам'ю та Клайва Стейпл-Льюіса.
Собі я ставила завдання, я їх наведу тільки кілька, такі найважливіші. Це перше, проаналізувати філософсько-богословські категорії богопокинутості, бунту, закинутості, темної ночі душі, туги, смерті Бога, наслідків психологічних травм, зокрема в богослов'ї травми. Розглянути індивідуально психологічні, історичні, соціокультурні, релігійні передумови та їхній вплив на формування досвіду богопокинутості. Розкрити сутність і природу феномену богопокинутості Христа через призму Святого Письма, це в спектрі Псалма 22, Матея і Марка. Розкрити значення досвіду богопокинутості Христа у Плейваса і Прелюїса і Альбера Кам'ю в вибраних працях. Простежити шляхи співвідношення цього досвіду зі сформованим образом Бога в розумінні Кам'ю та Льюіса. Об'єктом дослідження став феномен богопокинутості, предмет, особливості розуміння досвіду богопокинутості Альбера Кам'ю та Льюіса, їх значення у сприйнятті страждань та осмисленні походженні зла. За методологією я собі обрала кілька, це міждисциплінарні підходи, це феноменологічна герменевтика Поля Рікера та компаративний метод міжконфесійного та метаконфесійного богослов'я Катрін Корнір. І хронологічні межі, це є 40-ві, 60-ті роки ХХ століття, власне праці, написані Кам'ю та Льюісом під час Другої світової війни та в повоєнний час. З одного боку, вони репрезентують дух воєнного і повоєнного часу, а з іншого дають імпульс для богословських дискусій, що виникають на фоні війни, геноцидів, концентраційних таборів, політичних баталій та постколоніальних країн. Наукова новизна. Здійснено реконструкцію та цілісний аналіз досвіду богопокинутості як об'єкту дослідження, що включає божественний морок Діонісія Аропагіта, темну ніч душі Йоанна від Христа, смерть Бога, ніч та багато суміжних досвідів. Виявлено недостатність богословського та філософського осмислення досвіду богопокинутості. Феномен богопокинутості не зводиться до конкретних догматичних, богословських, філософських чи психологічних визначень, а є багатогранним та багаторівневим досвідом з множинними варіантами осмислення. Виявлено характерні особливості осмислень досвіду богопокинутості в творчості Кам'ю, який визначає цей досвід як вічність, зокрема події розп'яття Христа, що необхідне для очоловічення. Це, в свою чергу, і виявлено низку міркувань, що допомагають не лише по-новому осмислити воплочення Христа, а й протидіяти сучасним гностичним єресям. Виявлено, що Льюіс по-різному називав досвід богопокинутості вівісекція, руйнування фальшивого образу Бога, мовчання Бога у молитві стражденного, що виражає не стільки віру, скільки Божу присутність тільки через наявність молитви у часі відчаю. Проаналізовано, що розуміння досвіду богопокинутості Льюіса та Кам'ю мають спільне, наприклад, вимога співстраждання Бога Отця, що суголосне з міркуваннями таких богословів, як Булгаков, Бальтазар та Мольтман. Апробація результатів – це є 2 статті, опубліковані в фахових виданнях у філософських наук, 4 статті, опубліковані в закордонних фахових виданнях, 2 – в періодичному науковому виданні при індексованому базі Scopus, 1 – в періодичному науковому виданні при індексованому базі даних Еріх і 1 – з матеріалами міжнародної наукової конференції. Одна зі статей написана в співавторстві та опублікована в науковому виданні, яке не входить до переліку фахових, і брала участь в 11 конференція, з них 6 міжнародні. Висновки. З антропологічної перспективи богопокинутість – це не фактична покинутість людини Богом, це лише суб'єктивне відчуття самотності, безсилля, внутрішньої поразки, туги, озлоби, смутку, втрати контролю над власним життям. Утім, сам досвід богопокинутості залишається об'єктивним з точки зору окремої людини, як відхід від Бога, чи в деяких випадках відхід Бога від людини, як у випадку вибраних Божих, це Діонісія, Аропагіт, Григорій Нарекці, Йоанн від Христа, Тереза від Дитятка Ісуса, Мати Тереза та інші. Богопокинутість – це апофатичний досвід пізнання Бога, що в мороці відчаї через надію толкування преображується в надію. Це також досвід восходження до Бога, яке можливе через кенотичне пониження на взірець Христа. Визнання власного весилля, перепоручення своєї волі, волі Бога, слука з ним і восходження. Богопокинутість може виражатися через досвід необхідного атеїзму, внутрішньої боротьби з спотвореним образом Бога, як богоборчий чи войовничий атеїзм, активний бунт навіть до заперечення існування Бога. Богопокинутість як досвід може виникати як наслідок насилля чи травми, що дуже в контексті російсько-української війни дуже актуалізується. Втім, постраждалі та вцілілі від насилля намагаються віднайти екзистенційні сенси, що часто виражаються через потребу вийти за межі людського розуміння, значення страждання, тобто пошук трансцендентного зв'язку.
Богопокинутість Христа свідчить і про богопокинутість Отця, бо одне неможливе без іншого. Це, звісно, економічна, а не онтологічна покинутість, але така ж бездонна, як темрява, що була на початку сотворення, коли все любов, здається, на мить, не має кого любити. І богопокинутість Христа – це вияв, радикальний вияв кенозису, що супроводжується розірванням неонтологічного стосунку з Богом Отцем. Це економічна віддаленість від Отця, це солідарність заради солідарності з людиною, та це відповідь на досвід «Боже, мій Боже, чому ти мене покинув?» Ось відповідь на питання, яке я ставила на початку. І дякую за увагу. Ясне. Чи є в когось з присутніх запитання до нашої шановної зробачки? Прошу. Якщо нема, наступне слово дозвольте надати керівнику дисертант. Але перед цим хочу ще зазначити дуже важливу інформацію, яка нам потрібна для повідомлення, для формальних вимог до захисту. Щодо інформації, яку ми подали стосовно членів нашої ради, стосовно шановного керівника, рецензентів і опонентів, вони відповідають, цілковито відповідають усім вимогам відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 44 від 12.01.2022 року про затвердження порядку присудження ступеня доктора філософії. Прошу, пані Олеся. Дякую. Вельмишановна пані голово, вельмишановні проректори, пане перший проректор, шановні колеги, маю честь сьогодні представити тут, навіть і не пасує слово представити, так? Побувати на захисті пані Юлії Вінтонів, яка працювала і успішно завершила дослідження, присвячене проблемі богопокинутості. Тема богопокинутості стала одним з наслізних мотивів західноєвропейської культури ХХ століття. Починаючи від веселої науки Фрідриха Ніцше, вона вийшла за межі суто релігійного дискурсу і в світлі епохи модерну отримала форму відсутності фундаментального смислу людського існування не лише як процесу, але як телесу. Бог як логос, тобто як смислоутворююче начало, був усунений зі світу, в якому отримала пріоритет інструментальна раціональність. Це фундаментальне відчуття богопокинутості, як з одного боку боговідсутності, а з іншого боку усунутості, знайшло свій відгук не лише в працях академічних богословів, зокрема Бальтазара чи Мольтмана. Воно наповнило художні тексти, поезію, психоаналіз, меморі старіс, практично увесь гуманітарний простір модерн. Однак справжньою квінтесенцією богопокинутості стала навіть не інтелектуальна інтуїція, а реальний живий досвід трагедії, до яких, на жаль, нині належить і досвід сучасної російсько-української війни. У своїй дисертації пані Юлія Вінтонів обрала предметом свого дослідження особливості розуміння досвіду богопокинутості Альбера Кам'ю та Кейсі Льюіса, зосередившись на системному аналізі цих текстів цих двох письменників з метою з'ясувати особливості їхнього розуміння та інтерпретації цього феномену. Дисертаційне дослідження пані Юлії Вінтонів є першою в галузі богослов'я системною науковою розвідкою феномену богопокинутості в текстах Кейсі Льюіса та Альбера Кам'ю. Перше виокремлено предмет наукового дослідження і здійснено реконструкцію і цілісний аналіз досвіду богопокинутості як багаторівневого, лімінального і дистанційного досвіду, який характеризується розмаїттям способів осмислення та переживання, серед яких і божественний морок, Діонісія Ріпагіта, і темна ніч душі Йоанна від Христа, і смерть Бога Фрідріха Ніцше. Юлія Вінтонів вперше виявила характерні особливості осмислення досвіду богопокинутості в творчості Кам'ю, який визначається й досвід як відчай, в тому числі в події розп'яття Христа, тобто необхідний для повноти реалізації його вочоловічення, і як такий дозволяє по-новому осмислити воплочення Христа і протидіяти сучасним гностичним в'язням.
Проаналізувавши специфіку осмислення досвіду Богу покинутої співтворчості Кейсі Юріса, Юлія Вінтонів прийшла до висновку, що його особливо зберігають в тому, що Кейсі Юріс характеризується як досвід як вівісекцію, тобто руйнування першого образу Бога. Мовчання Бога у молитві стражденного, що виражає не просто віру, а саму Божу присутність. Стверджується, що розуміння досвіду було покинутості Кейсі Льюіса та Альбера Кам'ю мають певні спільні характеристики з поглядами інших мислителів та між собою. Зокрема, наголос на співстражданні Бога Отця, суголосний з міркуванням Сергія Булгакова чи Бальтазара та Мольтмана. У ході роботи над дисертацією було уточнено зміст поняття феномену богопокинутості Христа як економічного, а не онтологічного досвіду відходу Бога від Бога, що вирізнює значення досвіду богопокинутості між людиною і Богом, як, по-перше, вияв солідарності Христа, а по-друге, той самий економічний відхід Бога від людини. Уточнено класифікацію основних категорій досвіду богопокинутості і, як наслідок, виявлено необхідність міждисциплінарного підходу у вивченні цього феномену, який би враховував різні контексти особистого духовного розвитку індивіду. Крім того, уточнено типологію досвіду богопокинутості з перспективи різних епох і традицій, що сприяє формуванню висновків про аісторичність цього досвіду та підсилює запит на постійну затребуваність його аналізу. Наведені положення та висновки дисертаційного дослідження достатньо добре аргументовані, мають всі ознаки наукової новизни, теоретичної та практичної значущості. Теоретичні положення та висновки дисертації розкривають основний зміст, особливості розуміння досвіду богопокинутості Альбера Кам'ю та Кейсі Льюіса, їх значення у сприйнятті страждань та осмисленні походження зла. Здобувачка вичерпно проаналізувала всю наявну літературу та опубліковані джерела по темі дисертації, що дозволило їй всеохопно розглянути сутність і природу феномену богопокинутості з різних перспектив та зробити обґрунтовані і верифіковані висновки. Структура роботи має відповідна до теми і відповідає, повністю розкриває її мету та завдання. Матеріали дисертаційного дослідження викладено за хронологічним та проблемним тематичним принципом. Проміжні та підсумкові висновки випливають із проведеного аналізу та належно аргументовані. Текст написаний гарною літературною мовою з дотриманням логічної послідовності та наукового стилю викладу. Дисертація містить результати власних досліджень здобувачів. Всі ідеї, твердження та висновки інших авторів, які використані в роботі, мають посилання на відповідні джерела. Таким чином, дисертація Вінтонів Юлії Ігорівни на тему «Богопокинутість як філософсько-богословська проблема середини ХХ століття» за текстами Альбера Кам'ю та Кейсі Льюіса за спеціальністю 041 богослов'я, галузь знань 04 богослов'я, повністю відповідає вимогам до оформлення дисертацій, затвердженим наказом МОН України від 12.01.17 року номер 40 зі змінами і доповненнями, внесеними наказом МОН України від 31.05.2019 номер 759 та порядком та вимогам порядку присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 12.01.22 постанови номер 44 та може бути представлена до захисту. І на кінець ще скажу менш формально, що насправді богослов'я – це не лише високі тексти і складна мова, і конструкції, які намагаються мовою науки осягнути смисли трансцендентного. Богослов'я – це також про те, як ці смисли ми переносимо в життя, в щоденну реальність. І сьогодні українська реальність є така, що боговідсутність стала нашою щоденною реалією, це став нашим живим екзистенційним досвідом. Я дякую Юлі, що вона вибрала таку тему. На жаль, я вже це казала і на передзахисті, і сьогодні скажу, мені би не хотілося, щоб ця тема була актуальна в цей момент для нашого суспільства. Але так сталося. Я сподіваюся, що для тих з вас, хто мав нагоду ознайомитися з цією дисертацією, хто захоче ознайомитися з дисертацією у вільному доступі, це буде цікавий досвід богословського прочитання
текстів, які не писалися спеціально для богословської аудиторії чи для з якимись догматичними цілями, чи з, але вони писалися для як богословські тексти, тому що вони говорили про Бога і намагалися також вести діалог з Богом. Адже обидва автори пережили це відчуття богопокинутості у власному житті, і вони намагалися перекласти цю мову і відчуття богопокинутості для ширшого загалу. Ділячись своїми текстами, вони також ділилися своїм життєвим досвідом. І я сподіваюся, що цей момент, це буде момент також і зцілення для нас, оскільки ми з вами потребуємо того зцілення, потребує його весь вся українська, весь український народ. І я надіюся, що це буде важливим доповненням до українського богословського дискурсу і породить немало гарних і плідних дискусій. Дякую за увагу. Дякую. Тепер ми починаємо обговорення тексту дисертації. І першим запрошу нашу шановну рецензенту, Теслю Галину Любомирівну, кандидата наук з богослов'я, доцента кафедри біблійних наук Українського католицького університету. Прошу. Дуже дякую, слава Ісусу Христу. Юлю, перш за все вітаю вас з цим моментом, де ви представляєте свої напрацювання, довершені напрацювання. І ділитися з нами. Я вперше на такій події в українському контексті, тому я трішечки буду переживати і можу зашвидко говорити. Але мій рецензентський панегірик, Юля, дисертантка, прочитала, і сподіваюся, більшість учасників теж мали нагоду, оскільки це опубліковано. Я, звісно ж, гратулюю, вітаю Юлю з довершеною працею, з її плодом, який демонструє і наукову зрілість, і вміння аналізувати, синтезувати, деконструювати в деяких моментах, це є дуже важливо. Але оскільки я рецензентка, то моя роль буде подібна до ролі, напевно, що одного героя із книги Йова, що причинився до його часткових страждань, тестування. І для мене сьогоднішня зустріч – це також нагода продискутувати, обговорити певні моменти вашої дисертації, Юлю. Добре, тоді я зараз відкрию свою рецензію і почну із мого. Я пропоную два запитання, які, власне, супроводжуються моїми двома зауваженнями. У підрозділі 1.2.1 «Страждання праведного Йова, покинутість і Теодіцея» Юлія Гентонів, Юлія, ви пропонуєте розглянути старозавітну книгу Йова, абсолютно природно і закономірно, як приклад, і тут цитую вас, філософського вправляння в пошуках відповідей на страждання та драми стосунку людини з Богом у момент страждання, сторінка 45. І дійсно, у класичних біблійних дослідженнях 20 століття, тобто які досліджують саме цю книгу, вони досліджують цю книгу на науковці крізь призму запитання «Чому?», так, «Чому страждання?». Однак є ще інший підхід, присутній у тлумаченні цієї книги сучасними біблістами. Окрім питання «Чому?», виринуло запитання «Як терпіти?», «Як проживати цей момент богопокинутості?». Так? І, зокрема, Ролан Мерфі чи Гарольд Кушнер на це звертають нашу увагу. Зрештою, на питання, чому біблійний автор книги Йова так і не дає відповіді, так? І ви це гучно зауважуєте, цитую вас, наприкінці Бог говорить своє слово, він не говорить про те, чому страждає Йов, а розповідає про світ і що ніщо не відбувається без волі Божої, сторінка 48. Власне, у цій частині дисертації мені, як біблійці, бракує цього другого способу тлумачення богопокинутості в книзі Йова. Як прожити горе нерозуміння і втрати, так, відсутності. Також на загал у підрозділах 1.2.1 та 1.2.2 бракує, на мою думку, більшого залучення дисертантки з критичною біблійною літературою, себто екзегетичними коментарями.
Дуже цікавим і влучним є доповнення біблійного контексту образу Юди як внутрішнього супротиву Христові на сторінці 55. І дисертантка дуже оригінально залучає до діалогу митця Єжи Новоселського чи поета Данте Алігєрі, канонічні іванські тексти, літургійно-патристичну традицію. Але от тут, власне, до цієї поліфонії дуже бракує голосу апокрифічних текстів ранньої християнського періоду, які також, власне, цей штрих до образу Юди і його досвіду богопокинутості, вічої екзистенційної кризи додали, так би мовити, ще одного штриху в розумінні. Це з таких моїх кількох біблійних зауважень. А зараз я хочу, власне, почути відповідь на моїх два запитання. І на сторінці 202 ви висновлюєте: досвід богопокинутості можна аналізувати тільки з точки зору християнства, адже тільки тут Бог став людиною і сам досвідчив досвід богопокинутості в Гециманському саду, на хресті в безпосередньому вибуху, а також в події шестя в ад. Ось, власне, до цього твердження у мене є запитання, і я хотіла почути ваші відповіді на це. Який досвід тоді переживає автор Псалма 22-го, слова якого ми чуємо на устах Ісуса, тобто які лунають у іванських уривках? Чи цим твердженням не заперечується, про те, що ви говорите, феноменологічний досвід богопокинутості на сторінці 54 автора самого Псалма, що у Старому Завіті чіпав єврейській Біблії? Чи не є вище процитований висновок запереченням чи виключенням твердження дисертантки в контексті пояснення вибору методологічних підходів, зокрема поєднання феноменологічної герменевтики Поля Рикера та міждисциплінарного підходу? Здобувачка стверджує, це методологічна основа для спроби проникнути у світ іншого без втрати власного християнського бачення. Цей метод відрізняється від методів апологетики тим, що виходить не з бажання переконати іншого, а зустріти. Сторінки 27-28. У цьому твердженні, знову ж повертаюся, на сторінці 202, на мою думку, також є методологічне зміщення. Тобто перетинаються фактично два досвіди – історичних реалій, чи пак людського досвіду, зафіксованого у розмаїтих історичних джерелах, агонія перед стражданням, катування та смертне хресті, і те, що ми відносимо до домену віри – шестя в ад. Оскільки раціонально чи імперично цей момент важко, тобто ми, як люди віри, віримо, але якщо говорити про текстову доказовість цих моментів, тому, власне, тут потрібно аргументувати. Юлю, я не знаю, яка процедура, але якщо можете відповісти, відреагувати, відрефлексувати на мої зауваги, я би була дуже вдячна. Я дуже дякую за дуже цікаві питання, і я би хотіла сказати, ну, перше, дуже доречно, якби мені дуже бракувало об'єму тексту, щоб якби більше дослідити біблійних джерел. Юда для мене дуже цікавий, Йов для мене дуже цікавий, але це якби наступні напрацювання, статті, я це все врахую. А стосовно біблійних джерел і екзегетичних напрацювань, то, власне, цікаво в 22-му псалмі уривки при порівнянні Матея і Марка, це в інших розділах є. Є в оригінальному тексті Марка краще перекладати не «Чому ти мене покинув?», а «Боже мій, Боже, заради чого ти мене покинув?». І це і відповідь на ваше питання щодо 22-го псалма, та, і стосовно того, як це можна переживати, тому що це вже є пасхальна проповідь про сенс страждання людини. Стосовно другого питання, воно теж дуже цікаве. Дуже цікаве, і я дуже дякую вам за таке питання. Тут радше я точно не мала намір якби знецінити досвід традиції Старого Завіту, чи якби знецінити досвід когось з авторів, які не є християнами, мені більше розходилося на тому, що додаю уточнення, що відповідь на досвід богопокинутості серед розмаїтості релігій і вірувань можна знайти тільки в християнстві. Тобто мова йде про саму відповідь, бо тільки тут Бог став людиною, який досвідчив богопокинутості, а стосовно подій зі шестя бат, то так, це дуже доречні міркування, що в нас вони зафіксовані дуже так містечково, але все ж вони передають спробу авторів зрозуміти тишу воскресіння, тобто що відбувалося після
того, як Христа поховали, заховали, відбувається преображення, відбувається трансформація відчаю в надію і богопокинутості віднайдення смерті в воскресіння. Але ці всі питання заслуговують окремих дисертацій. Дуже дякую. Дякуємо за відповіді. Чи наша шановна Галина Любомирівна задоволена цими відповідями? Так, Галина Любомирівна, дякую, задоволена цими відповідями. Дуже приємно. Висловлюємо подяку нашому шановному керівнику і рецензенту за висловлені схвальні оцінки щодо дисертації і зауваження. І тепер дозвольте надати слово нашим шановним опонентам і попросити бути такими ж лапідарними, стислими, як і наші попередні виступаючі. І прошу надати слово нашому першому опоненту Роману Павловичу Солов'єву. Дякую. Вітаю, шановні колеги. Я тоді теж не буду читати весь відгук, всі 10 чи 11 сторінок, бо це забирає багато часу. Я прочитаю вступ невеличкий, можливо, якісь декілька моментів виокремлю і пізніше зверну увагу на зауваження, як найбільш такий важливий елемент нашої дискусії. Отже, останні півтисячоліття розвитку західної цивілізації Чарльз Тейлор характеризує як модерну або секулярну добу, впродовж якої європейські світоглядні орієнтири зазнали радикальних перетворень. І якщо політична організація, соціальні інститути та практики середньовічного суспільства спиралися на віру в Бога, то для модерних держав релігійні переконання чи їх відсутність – це виключно приватна справа. Побічність старинні зустріч з Богом, цитує Тейлора, заледве помітна у нечисленних моментах залишкових ритуалів чи молитов. Секулярна доба, сторінка 16, першого тому. Принципи та норми, що їх дотримується модерні суспільства, позбавлені раніше аксіоматичного зв'язку з Богом, а притомлені лише притаманною її внутрішньою раціональністю, зиском, прибутком, добробутом. Якщо раніше віра в Бога була незаперечною, то тепер вона є одним із численних варіантів вибору поряд із багатьма іншими. І здавалося б, що людина епохи модерну мала легко обходитися без Бога, якого американський фізик Віктор Стенджер недавно назвав недалою гіпотезою. Та однак, як підкреслює Тейлор, властивий секулярному контексту розуміння плюралізму можливостей приводить, і знову ж цитуємо, до жахливого розщеплення, до кризи ідентичності та глибокого розпаду особи, яка втрачає систему координат, необхідну для того, аби зайняти позицію з принципових питань, переживає стан розгубленості і невизначеності. У ситуаціях екстремальних екзистенційних викликів, таких як жорстокі воєнні конфлікти, геноциди, природні катастрофи чи важкі особисті обставини, сучасна людина раптом гостро усвідомлює та переживає самотність, туго за Богом, який міг би допустити трагедії, та однак з якоїсь незбагненної причини цього не зробив, який здатний полегшити страждання, проте не бажає чи не може допомогти. Описуючи жахливий досвід безправ'я та знущань під час перебування у Освенцимі, Прімо Леві цитує пісню 31-у «Пекла Данте» «Затям лиця святого тут невидко», переклад Максима Стрійки. Немовно натякаючи, що Бог назавжди покинув це місце мук і смерті. На відміну від атеїста Леві, Елі Візель, якого також цитує дисертантка, потрапив у концлагер побожним підлітком, однак, як не свідчить у своїй книзі «Ніч», полум'я крематорії спопилили його віру, вбили Бога і душу. Ось із подібним досвідом під час російської агресії зустрічається зараз українське суспільство, що переживає гострі духовні та екзистенційні виклики, подібні до тих, які переживали учасники Другої світової війни. І ось за цих умов дисертаційне дослідження Юлії Вінтонів, що присвячене філософсько-богословському осмисленню феномену богопокинутості, набуває безумовної актуальності та своєчасності. Вже було підкреслено, що автор обрала певну методологію, якої вона намагається дотримуватися впродовж усієї роботи, і треба віддати їй належне. Хочу також звернути увагу на те, що автор намагається впроваджувати міждисциплінарний підход, доповнюючи біблійно-богословські аспекти досвіду богопокинутості також філософськими, фізичними та психолого-емоційними. І важливо зауважити, що відчуття покинутості Богом виступає у творі
дисертантки, як межова ситуація, за словами Карла Ясперса, внаслідок якої людина занурюється у стан знесилення та смертності, або як екзистенційний вакуум, або як стан граничної безглуздості. Власне, цей травматичний досвід, як свідчить згадуваний Еві Гізель, а також філософ Жана Мері, в його книзі «По той бік злочину і покарання», чи письменник Жоме Кабре «Каяття», чи поет Пауль Целан «Пуга смерті», вони руйнують захист і не довіряти світу іншим людям та Богу. Тому, звичайно, цей досвід дуже важливий і складний, і я вітаю дисертантку з тим, що вона, власне, намагається проаналізувати його крізь призму творчості Кам'ю і Льюіса. Всі структурні елементи в роботі присутні. Робота має логічно-послідовний порядок. У висновках всебічно представлені підсумки дослідження, зроблені богословські, філософські та антропологічні і психологічні узагальнення щодо значення складного і багаторівневого досвіду богопокинутості. Підкреслено, що цей досвід можна аналізувати тільки з перспективи християнства, адже лише біблійне откровення свідчить про Бога, який став людиною і сам пережив досвід богопокинутості в Гефсимані до зійшестя в Раду. Зазначено, що переживання богопокинутості здатне, провівши людину віри через стан невіри, вивести її до досвіду богоспілкування та надії. Безумовно, при всіх позитивних рисах та перевагах дисертації Юлії Вінтонів, вона викликає певні зауваження, а певні її положення стимулюють до полеміки та дискусійного обговорення. Перше. Автор обрав своїми діалоговими партнерами Альбера Кам'ю та Клайва Льюіса. Однак для контекстуалізації дисертації, можливо, варто було б залучити до цього компаративного дослідження також праці українських літераторів, до прикладу Івана Багряного, Сергія Жадана, Марії Матіос, Катерини Калитко, Тараса Прокасько та інших. Враховуючи те, що в нас є вітчизняні напрацювання з аналізу релігійної проблематики у творах сучасної української літератури. Тобто є цілий ряд досліджень на цю тему, зокрема праці Набутовича, Олега Гірника, Трофименко і Павла. Друге. Обґрунтовуючи актуальність дослідження, дисертантка апелює до екзистенційних викликів зумовлених російською агресією проти України. І ми усі, звичайно, з цим обґрунтуванням погоджуємося. Однак у висновках роботи відсутні рекомендації стосовно можливостей практичного застосування у пасторальній, пошепокунській чи якійсь капеланській або консультативній сфері оцих знахідок, які авторка пропонує нам в результаті свого дослідження. Третє. У дисертації мало помітна взаємодія із уроком вітчизняних філософів та богословів, праці яких тією чи іншою мірою дотичні до порушеної Юлії Вінтонів тематики. Можливо, критичний діалог із такими авторами, як Петер Скрижачук, сучасне тринітарне богослов'я, адже в роботі є багато звернень до Мольтмана і Бальтазара. Сергій Санніков та Олександр Філоненко, богослов'я зустрічі з Богом. Ксенії Трофимчук, теопоетичне прочитання української літератури. Можливо, діалог з тими авторами допоміг актуалізувати дослідження та заземлити його до сучасних українських реалій. І останнє, четверте зауваження чи запрошення до дискусії. На сторінці 79 дисертантка згадує про те, що Поль Рікер, говорячи про смерть Бога, має на увазі Бога онтотеології і метафізики. Однак це важливе твердження, на жаль, не знаходить подальшого розвитку у дисертації. От у цьому сенсі постає питання, чи не варто все ж було помістити осмислення феномену богопокинутості у контекст заклику Гайдегера, вчора ми відзначали його день народження, подолати онтотеологію та облишити думати про Бога як про причинову енергію, яка створює і підтримує Всесвіт, і повернутися до Бога, цитуючи Гайдегера, перед яким можна молитися, схиляти коліна, співати та танцювати. Заперечення Гайдегером метафізичної традиції, яка редукує Бога до рівня засобу пояснення реальності, цілковито присутньої людському розумінню, дало поштовх цілій плеяді богословських проєктів, що поставили собі за мету повернути богослов'ю його справжню сутність шляхом протиставлення Бога філософів, Богові живої віри, що прагне спілкування з людиною, і в цьому сенсі можемо згадати таких наших сучасників, богословів та філософів, як Мерл Вестфал, Христос Янарас, Джон Капуто, Жан-Люк Маріон, Девід Бентлі Гарт,
чи отець Пантелеймон Манусакіс. Мені здається, що критичний творчий діалог з цими авторами сплатив би роботу. Однак, висловлені зауваження мають рекомендаційний характер, як я казав, є скоріше запрошуємо до дискусії, не впливають на загальну високу оцінку роботи та не применшують її наукової цінності. Дисертація Юлії Ігорівни Вінтонії «Кого покинутість як філософська проблема середини ХХ століття за текстами Ебера Кам'ю та Клайва Стейпла-Льюіса» є цілісним самостійним дослідженням, що містить значну наукову новизну та підштовхне до подальших дискусій у богословському та філософському середовищі. Результати дисертаційного дослідження відображення наукових публікацій та опробовані на численних наукових заходах, опубліковані статті відбувають основний зміст дисертації. Дисертація відповідає чинним вимогам, які вже були згадані сьогодні раніше. Тому, на нашу думку, авторка дисертації Юлія Ігорівна Вінтонів заслуговує на присудження її наукового ступеня доктора філософії з галузі знань 0,4 богослов'я, спеціальності 0,41 богослов'я. Дякую. Дуже дякую. Отже, 4 питання. Я спробую бути якомога лаконічною. Стосовно першого питання про українських літераторів, то в мене є мрія, і дуже вам дякую. Є мрія і така велика папочка, де я вже якби, що буде після завершення захисту дисертації. Отже, першим, кого я хочу розглянути і дослідити на предмет «Богопокинутості», це є Василь Стус, Євген Пашковський, зокрема, його щоденний жезл, поезія Грицька Чубая, Леся Українка. Також з вами згадувані Жадан, і в моєму переліку вже є напрацювання ідеї статті дослідження поезії війни. Це Катерина Міхаліцина, Артур Дронь, Максим Кривцов і багато інших, і згаданий Сергій Жадан також буде в цьому переліку. Тому якби дякую. Стосовно другого питання і практичного застосування, то весь практичний фокус перейшов в площину власне курсів, які я читаю, тобто все, що не вмістилося в дисертацію, пішло в курси. Це, зокрема, два курси з методикою суспільно-орієнтованого навчання, які я читаю. Це курс «У пошуках Бога. Кілька пропозицій від богослов'я, літератури та філософії на алюзію Нічевого безумця, який шукав Бога серед білого дня». І також курс «Чи це людина?» на запитання Прімо Леві одноіменної праці, які ці курси обидва мають оцей фокус війни, концтаборів, знищення людськості, знелюднення. Тобто вони перейшли в цей практична ніша перейшла в курси. І ще одним додатковим власне курсом є пасторальне богослов'я превенції насилля, яку ми читаємо тут присутнім отцем Михайлом Лесівим. Він теж є, власне, багато матеріалів з дисертацією, особливо про осмислення травми війни, сексуального насилля, я, власне, використовую в цьому курсі. Можливо, в перспективі, коли я буду мати більше сили і можливостей, я напрацюю якісь методологічні матеріали. Третє питання було стосовно вітчизняних богословів. Я дуже вам дякую за цей перелік. Він дуже цінний, в перспективі, якби до них я буду обов'язково звертатися. З Олександром Філоненком я працювала його богослов'я спілкування євхаристійна антропологія, теж є згадувана в дисертації. І цікавим було, але я не зовсім погоджуюся, його стаття про Альбера Кам'ю через негативну антропологію. Я на Кам'ю дивлюсь трішки по-іншому. Але там в дисертації не було місця для цієї дискусії, тому якби вона вийшла за межі. І стосовно Ксенії Трофимчук, то я вам дуже дякую за фаховий семінар, тому що я справді звернулася до її напрацювань. Я дуже їй вдячна за теопоетичне прочитання богослов'я і не тільки богослов'я, тому що в майбутньому найближчому дослідженні власне про поезію війни я планую користатися її розвідками. І стосовно останнього питання, яке стосується Бога онтотеології, то коротка відповідь буде так, варто повертатися до живого спілкування, але це справді виклик. Виклик, і тому що загнаний Бог у Віщатах, пояснення, ригористичний Бог нам насправді є вигідним. Він є простим, він є, звичайно, стає мертвим. І натомість, якби досвід спілкування з живим Богом, він вимагає смиренного слухання та чекання. І це дуже глибокий досвід. Я би хотіла більше туди входити, ніж я зараз є на своєму, навіть особистому якомусь досвіді. Тому дуже-дуже вам дякую за ці запитання. Дякую. Дякую.
Вже сподіваюся, що шановний Роман Павлович задоволений реакцією, дуже позитивною, так би мовити, підтримку з боку Юлії. Це рекомендація. Чудово. І тепер ми запрошуємо до слова пані Ірину Володимирівну Горобовицьку. Слава Ісусу Христу! Я скористаюся тим вітанням, яке використала пані Юля. Доброго дня, шановні друзі! Це інше дуже гарне справді також християнське вітання. Мені дуже приємно перебувати в товаристві такому, яке я можу назвати для себе товариством друзів, тому що ми в такій приязній атмосфері, але в чесній і справедливій атмосфері обговорюємо зараз ті речі, які є важливими для кожного із нас і, як ми бачимо, для нашого суспільства, для розвитку богословської науки в цілому. Я дякую пані Юлії за можливість долучитися до цього обговорення, дякую за можливість долучитися до читання її тексту. І, власне, слідуючи тій настанові, яку запропонувала пані головуюча сьогодні на нашому засіданні, і вже ті методи, яку запропонували колеги, я перейду до офіційної частини виключення свого відгуку. Але з вашого дозволу все-таки омину ту частину, яка стосується розділів, тим паче, що познайомитися з відгуком можна на офіційному сайті, кому цікаво, як я там їх інтерпретую, ці основні розділи дисертації, то така можливість, власне, кожного є. Трагічні події жорстокої, вкрай несправедливої війни, котру розв'язала проти нашої країни Росія, це та екзистенційна ситуація, що стійко та багатоветрно впливає на світогляд, на цінність, на самовизначення не тільки вірян, але й тих, хто позиціює себе безрелігійно. Кожна родина, окрема особа стикаються із досвідом переживання справедливості від тих бід, які щоденно вриваються у нашу повсякденність, для когось стрічкою новин і моральними стражданнями, а для багатьох і реальними фізичними стражданнями, а нерідко і загибелью. Годі додатково говорити, власне, про страх за життя рідних, а тим паче про біль від їх втрати. Індивідуальна суспільна теодицея в умовах війни – це неодмінний світоглядний запит для віднаходження підґрунтя для подальшого влаштування життя віруючої людини, котра, кожна по-своєму, але зустановляється над питанням, на кого ти покинув мене. Для невіруючого це специфічна екзистенційна точка, яка так чи інакше актуалізує нове шукання відповіді на питання про аксіологічні основи буття, хай до певної міри і в просторі безбожності. Прагнення справедливого суду не тільки в юридичному, а в духовно-смисловому, метафізичному вимірі, а отже, апелювання до граничних мірил цінностей неминуче перемежовується з досвідом відчуття несправедливості та втрати будь-яких моральних орієнтирів. В умовах війни сотеріологічні та есхатологічні мотиви пронизують різні рівні нашого існування особливо інтенсивно. Уся сукупність переживань за своє сьогодні та невпевненість у завтра в умовах війни, отже, динамічно впливають на світоглядний і ціннісний вибір. А тому в таких умовах презентувати дослідження щодо феномену богопокинутості дуже на часі. Про це вже ми неодноразово сьогодні чули. Така дискусія, як ніколи, доречна як в теоретичному, так і в практичному аспектах. Дисертантка обрала собі за фокус дослідження творчість авторів, котрі діяли в 20 столітті. Часи, що досвідом переживань двох світових воєн та жахів тоталітаризму, здавалося б, мали б стати для всіх наступних поколінь уроком і тривкою вакцинацією від можливості повернення до трагедії такого масштабу, особливо і передусім в Європі. Але, на жаль, війна, розпочата країною з тоталітарним лідером та імперськими фантомами в головах громадян, знову занурила Європу у жахи війни. І доволі прикметно, що одним з важливих аспектів ідейних фундаментів цієї війни є релігійний наратив, що обґрунтовується її речниками начебто в богословському, але ми ж розуміємо, квазібогословському ключі. Тим то презентація нині дослідження Юлії Вінтонів щодо богословських та філософських аспектів концепту та екзистеми богопокинутості нагальна не тільки через рахування масштабу виконаної нею теоретичної роботи, який розвиває важливі, але ще мало актуалізовані в Україні напрямки богословських студій та розширює горизонти української богословської науки. Вона є вагомою також із огляду на практичну потребу в реаліях 21 століття артикулювати конструктивні богословські наративи щодо переживань богопокинутості особою чи суспільством з огляду на війну та її руйнівний психоемоційний і ціннісний вплив. Запорукою вдалого дослідження, як відомо, є чітке формулювання його мети, не стільки на папері, а як конкретного питання, заради чого, яким шляхом буде здійснюватися ця розвідка, і відтак формування його структури. На нашу думку, Юлія Вінтонів загалом впоралася з цим доволі вдало, що стало ґрунтом для послідовного осягнення неї богословських та філософських засад феномену богопокинутості.
Дуже вдало підібрана була методологія, про це також вже сьогодні неодноразово говорилося, тому не буду на цьому окремо акцентувати увагу. Як на мене, дуже вдалою також є і та міждисциплінарна платформа, міжконфесійна платформа, міжсвітоглядна платформа, яка запропонована пані Юлією. Не вдаючись до аналізу основних розділів, все ж таки мушу застановитись на тому, що для мене є дуже важливим і що звучить в першому розділі, це тільки єдине одне, що прозвучить в моєму відгуку сьогодні про розділи, це те, як, те, що, на мою думку, є сентенцією, яка узагальнює перший розділ і дає певне визначення феномену богопокинутості, авторське визначення, так, від пані Юлії, це досвід богопокинутості, це не раціональна чи спекулятивна теодіцея, це безкрай відчай. Він може починати як вічі, але через кенозис і прохання Боже мій» трансформується в надію. Це для мене основний меседж цього дослідження. Дякую за цей меседж, пані Юрію, що ви його ще раз посилаєте, власне, в простір і богословської науки, і в простір нашого суспільства. Звичайно, що пророблена дисертанткою аналітична робота сприяла формуванню доволі вдалих висновків, які містять елементи наукової новизни. Ми мусимо за процедурою захисту обов'язково на цьому ще раз наголосити. Наголошую також на тому, що повнота викладу відображена в численних публікаціях і апробаціях основних положень на найрізноманітніших майданчиках, конференції і інші фахові обговорення. Але попри це все, мусимо також вдатися і до певних дискусійних положень, які виникають в контексті прочитання тексту пані Юлії. Але, звичайно, не заперечують теоретичної вартості цього тексту. Перше, з одного боку, мета дослідження сформульована зрозуміло. Якщо вичитувати її в цілісності тексту, бачите також уже і структуру роботи, і узагальнювані висновки. Але все ж мусимо констатувати, що мета формулюється якраз заради того, щоб накреслити відповідну структуру дослідження ще до початку узагальнення його тексту. Вважаємо, що робота виграла, якби мета була сформульована так. На основі вибраних текстів Льюіса Кам'ю дослідити феномен богопокинутості, його передумови, обставини і далі по тексту. На перший погляд видається, що ми тільки змінили порядок слів у формулюванні мети. А проте формулювання, поданого дисертанткою, вичитується начебто інтенція обмежити свої дослідження суто творами Кам'ю та Льюіса. Ніби тільки в них закладено відповідь на питання про суть феномена богопокинутості та її наслідки. Але і в актуалізації роботи, і під час розгортання власних богословських та філософських аргументів, дисертантка сама власноруч долає закладений цей горизонт і демонструє, що праця обраних предметності дослідження мислителів справді є лише інспірацією для ширшого і глибинішого богословського дослідження феномена богопокинутості. Але з іншого боку, таке обтинання мети творами двох письменників не мотивує дисертантку більше виходити з сторони суто теоретичних узагальнень на практичні сфери, які актуалізують, за її словами, цю богословську розвідку. Звідси наступне міркування щодо браку навіть спроб демонстрації практичної значущості сучасності висновків з цієї несумнівно важливої теоретичної розвідки. Шановний пан опонент, який попередньо оголошував свій висновок, вдався також до подібного зауваження. Очевидно, що теоретичні роботи такого гатунку повинні з'являтися особливо в Україні, де богослов'я розвиває свою академічну наукову платформу не так давно. Але Юлія Вінтонівна на 19-й сторінці дисертації слушно зазначає, у суспільстві виникає багато запитань через неспівмірність страждань та не завжди вдалих спроб богословів і церковних служителів пояснити сенс страждань. А які спроби у практиці служіння були б вдалими? Чи є такі проповіді? Чи були подібні звернення релігійних лідерів в контексті війни, що зараз точиться в Україні, або з приводу будь-якого іншого масового лиха, яке спіткало людство останнім часом? Можливо, сучасні митці якось реагували, інтерпретували цю проблему? Театр, кіно, музика. Ми розуміємо, що дисертація має свої межі, а в цьому конкретному випадку і конкретні історичні межі, але все ж доцільно було б хоча б певна екстраполяція ідей роботи на сучасну соціальну ціннісну практику. Це надало роботі додаткових практичних та експертних ефектів. Третє, годі сумніватися, робота справді аналітична, а її положення аргументовані. Але все ж висновки до окремих розділів почасти є лише їх
есенційним завершенням, а не систематизованою відповіддю на поставлені ще вступі до цієї частини роботи дослідницькі завдання, що є звичним для, власне, дисертаційних, а не монографічних робіт. Цієї системності та чіткості у відповідях на поставлені перед собою завдання подеколи бракувало, але з іншого боку це забезпечувало читачеві захопливу подорож текстом, а не виключно ознайомлення із сухими академічними умовиводами. Та й загальні висновки певною мірою компенсують цю лакуну, хоч, знову ж таки, вони мали б завершуватися, на наш погляд, певними соціально-ціннісними і конкретними моральними аплікаціями, а їх, на жаль, бракує наприкінці загальних висновків. Четверте. Активнішому включенню дисертації в український богословський дискурс, і це також уже сьогодні звучало, сприяло частіше, їх, направду, зовсім обмаль, звернення Юлії Вінтонів до тих богословських праць, які наразі вже є презентовані в Україні і мають певну дотичність до теми її розвідки. В контексті другого та третього розділу це можна було б зробити, адже все ж в Україні наявні дисертаційні розвідки та окремі статті з тринітарної проблематики, питань теодицеї, а також окремими студіями кристалізовані богословські підходи цілої плеяди класиків богословської думки 20-21 століття. Тут доречним був би діалог, наприклад, з ідеями українських теологів і реалізнавців, що аналізують богословський дискурс Андрія Шимановича, Наталії Щук, згаданого Федора Стерзарчука та багатьох інших. Очевидно, що робота є самодостатньою та, претендуючи на наукову новизну, не повинна рясно інтерпретувати наявні розвідки. Але окреслити лакуни з огляду на актуальний дискурс і власну пророблену працю задля майбутніх перспективних досліджень – це важлива частина завершення дисертації, яка демонструє її конкретний науковий дорогу. П'яте. І останнє. Цікавою з точки зору богословської інтриги є спроба дисертантки глибинніше розібратися з постаттю Юди Іскаріота. Направду, надзвичайно цікавою. У назві до параграфу Юлія Вінтонів закладає, наче розв'язання цієї інтриги, богопокинутість Юди як внутрішність спротив Христові. Гіпотези та аргументи, наведені цій частині дисертації, звичайно, мають право на існування. Але якщо богопокинутість – це все-таки про надію попри віччя, то чи в підсумку все ж йдеться в контексті Юди саме про це? А чи радше про боговідреченість, боговідчуженість? Будучи одним із 12, володіючи свободою волі цією мірою тієї людськості, що й апостол Петро в момент відречення, Юда не обрав надію, а обрав безнадію, завершивши свій шлях саме так, як твердить біблійна історія. Ця наша теза є радше навіть і не заувагою чи рекомендацією, а такою реплікою, що потребує власних пошуків відповіді на сформульовані питання. Попри окремі критичні міркування та рекомендації, з огляду на безперечні теоретичні чесноти аналізованої дисертаційної роботи, констатуємо, що дослідження Юлії Вінтонів справді має наукову новизну, практичну та наукову вагу. Під час його рецензування текстових запозичень без посилань на відповідне джерело та інших порушень академічної доброчесності не виявлено. А тому можемо констатувати, що дисертаційне дослідження Юлії Ігорівни Вінтонів на тему богопокинутість як філософсько-богословська проблема середини ХХ століття за текстами Кам'ю та Льюіса, то цілісна самостійна наукова праця, що збагачує теологічне знання науковими результатами, які мотивуватимуть подальший розвиток різних галузей богослов'я, морального, практичного, пастирського богослов'я також тощо. А також відповідно до своєї міждисциплінарної природи, філософії релігії, філософської антропології та герменевтики. Результати дослідження були належно опробовані на численних наукових заходах, а також обґрунтовані в наукових статтях і публікаціях. Дисертація відповідає чинним вимогам всіх перерахованих моєму відгуку наказів і всіх змінів до тих всіх відомих наказів і рішень, всіх порядків щодо присудження ступенів, в тому числі ступеня доктора філософії, а її авторка Юлія Ігорівна Вінтонів варта присудження її наукового ступеня доктора філософії з галузі знань 0,4 богослов'я, спеціальності 0,41 богослов'я. Дякую вам щиро за можливість виголосити відгук. Дуже дякую, пані Ірино. Я, мабуть, буду коротко відповідати, бо частково відповіла, якби, коли перегукуються питання з питаннями пана Романа. Отже, стосовно першого питання, стосовно формулювання мети, то дуже дякую, це дуже цінно. Якби, я це врахую і справді фокус зроблю ширшим, якби в перспективі вийду за межі Кам'ю і Льюіса. Щодо практичного виходу, то, на жаль чи на щастя, вся практика, як я говорила, вийшла за межі дисертації, але вона є, вона існує. Стосовно другого питання про браку демонстрації практичної значущості, то я, власне, відповіла, коли перелічила вище наведені пану Роману пункти, які вказують вступи, вони, на жаль, якби, знову ж таки, поза межами.
Поза межами дисертації. Але було би дуже цікаво в перспективі, я бачу багато можливостей для богословів йти в практичну площину і досліджувати зараз російсько-українську війну, як переживають люди війну і як вони артикулюють до Бога. В мене стосовно влучених проповідей, то так, є влучені проповіді, я їх збираю. Стосовно невлучених проповідей в часі пандемії, війни і всього решту, теж їх збираю. І я вже якби багато різних напрацювань, і я якби вдячна і тим, і іншим, бо маю з чим працювати. Тому якби дуже дякую за це зауваження і за цю пропозицію. Вона якби теж на часі. Стосовно активнішого включення власне українських богословів, то я ж також вам дякую за цей перелік прекрасних богословів, і я з радістю знайомлюся з їхніми працями в майбутньому. Я думаю, що багато що якби є дуже корисним, буде корисним для моїх подальших досліджень. І найцікавіше питання для мене було про Юду. Про Юду, тому що воно дискусійне, воно відкрите. Отже, у моєму випадку не йшлося продемонструвати архетип Юди, біблійний архетип Юди, а скоріше, власне, архетип Юди, на який вказує Єжи Новосельський, це боротьба, внутрішня боротьба кожної людини, яка полягає в тому, що в мені кожного дня, кожної хвилини, кожної миті воює Юда і Христос. І якби це моє питання, хто переможе. І тому ось ця перспектива, яку подає Єжи Новосельський, для мене була надзвичайно цікавою. І я би теж дуже-дуже-дуже би хотіла про це більше знати, більше писати в майбутньому. Дуже-дуже вам дякую. Прошу до слова шановного опонента Тараса Володимировича Лютого. Шановні колеги, добрий день, чи вечір уже, напевно. Дуже радий долучитися до вашого такого інтелектуального дійства. Дуже дякую за запрошення взяти участь в якості опонента. Ну і принагідно хочу дуже подякувати за пані Юлію Вінтонів за таку добру роботу, дисертацію. Ну і дозволю собі виголосити свій відгук. Почну, вочевидь, з актуальності дослідження і, можливо, так само, як уже скористаюся цією нагодою, яку вже запропонували спікери до мене, випущу, напевно, деякі, можливо, не такі важливі фрагменти цього відгуку, тому що, направду, можна ознайомитися з ними було і раніше, та і зараз, якщо є така необхідність. Отже, писати про богопокинутість у моменти соціальних збурень, надто от таких, в які ми зараз переживаємо, і це, вочевидь, відзначили всі сьогоднішні доповідачі, та надто коли тримає війна, і певна річ є вибором непростим, одначе зроблено його, напевно, у найбільш слушний час. І не тільки з огляду на те, що в нашій пам'яті не вщухає і досі жах сплюндрованих міст і містечок, таких як Буча чи Ірпінь, з мороку яких ще ось буквально нещодавно намагалися безуспішно рятуватися українські мирні жителі, наражаючись на вогонь російських окупантів. Але також із точки зору історичної перспективи сказати б тут слідом за Ніцше такого собі вічного повернення, але вже в негативному розумінні, та? Тому що це негативне вічне повернення завойовницьких домагань Російської імперії постійно отримувати безмежні колонізовані обшири і прикриватися при цьому ідеєю власної богообраності та власного месіянства. Проте осереддям фокусної теми дисертації Юлії Вінтонів є не так нинішня ситуація богопокинутості, хоча також і вона, як розмисли авторів, котрі стали вже класиками інтелектуальної літератури, а це Альбер Кам'ю і Клайв Стейплс Льюіс. Неабиякої гостроти цьому дослідженню додає й та особливість, що обрані до розгляду автори не є звичайними апологетами християнських релігійних істин, адже зазнавши жорстких випробувань, самі вони намагалися осмислити трагічність людського буття в спосіб, вочевидь, дискусійний.
Як указує дисертантка, згадані письменники, вони належали до того покоління, представники якого чинили спротив тоталітарним режимам і активно критикували ієрархію і доктрину церкви. Ба більше, біографічна, а разом з тим і інтелектуальна лінія обох цих класиків теж виразно відмінна. І це дає змогу дослідниці вибудувати таку специфічну стратегію, в межах якої вона і порівнює думки обраних мислителів. Отже, з огляду на ці зауваження, якраз і можна сказати, що ця тема доволі актуальна. А саме дисертаційне дослідження теж доволі така динамічна і драматична з огляду на наповнення, змістове наповнення цієї роботи. Ну, от в першому розділі Юлія Вінтонів окреслює концептуальні чинники явища богопокинутості, враховуючи, власне кажучи, розроблену методологію. З точки зору генеалогічного підходу, доречною, як на мене, виглядає спроба звернути увагу на біблійні джерела досліджуваного феномену. Спочатку в центр аналізу потрапляє історія зі смиренним праведником Йовом, яку авторка характеризує як апофеоз екзистенціалізму та раціонального осмислення Бога. Надалі розглядається богопокинутість Христа, якому довелося здійснити входження в людську природу, аби сповна відчути страждання. Доволі несподіваним ракурсом розвідки є богопокинутість Юди, що розкриває зовсім іншу грань цього феномену, проявленого в спротиві Христові. І дослідниця схильна визнавати цей випадок за такий собі викривлений досвід богопокинутості, позаяк Юда відчужується від Бога, не маючи правдивого каяття. А окремої згадки заслуговує семантика цього досвіду, який вивчається, і тут йдеться про встановлення релігійно-містичного зв'язку з Богом. І тут радше очікуваними є, що слідом за псевдодіонісієм Ареопагітом авторка описує важливий момент богопізнання, вона вже на цьому наполягала, змаління, що властивий людському розуму. Водночас дисертантка стверджує, що для Камю подібний акт виглядає чимось на кшталт філософського самогубства. До цього ж розряду семантики належить входження в темну ніч з метою очищення і опрощення, як це означає Йоганн від Христа. На додачу до суто релігійних форм богопокинутості, як на мене, доволі слушно до розгляду беруться і фізіологічні певні психоемоційні стани. І тут, власне, в пригоді дослідниці стають ці хотів сказати славнозвісні, але трагічні, власне кажучи, grenzen situationen, межові ситуації, феномен екзистенційного вакууму, що докладно аналізувалися і Карлом Ясперсом, і Віктором Франклом. Адже психофізичні ефекти, вони спричиняються до переживань, рефлексій, які надзвичайно подібні до богопокинутості. І от в контексті краху культури подібні речі, подібну ситуацію розглядав також і Ніцше, висновуючи чи запроваджуючи цей своєрідний концепт смерті Бога, попри те, що в цій сполуці йдеться не так про людину, як про самого Бога, хоча як наслідок це стосується і людини, певна річ, але головним страдником, так би мовити, виявляється саме вона, саме людина. Ще одним аспектом дослідження ключового концепту дисертації є феномен саудади, або ж поєднання прагнення та болю, що врешті виливається в тугу за едемською повнотою, і як наслідок богопокинутість тут постає як феномен, і, як каже дисертантка на сторінці 97, який лежить у площині стосунків між людиною і Богом. І розкриває драматизм цієї взаємодії, спонукаючи людину переглянути власне призначення та прийняти свою недосконалість, аби здобути надію.
Надалі здобувачка переходить до порівняння безпосередньо текстів. Якщо першу частину можна було порівняти як своєрідний заспів, та, то тут уже ми бачимо безпосередню взаємодію та, і цих світоглядів, і цих текстів. Мені дуже імпонує, що дослідниця мало не текстуальний такий аналіз провадить. Це ну, досить показовий такий герменевтичний, я б сказав би, елемент цього дослідження. І на предмет виявлення закономірностей в уявленні про феномен богопокинутості обох обраних авторів. І це дало змогу Юлії Вінтонів з'ясувати, що в обох письменників оця тема богопокинутості стосується, власне кажучи, історії з Христом. І через це мислителі відкривають дискусію про людське втілення Христа, водночас полемізуючи з оцінками цієї події, значить, які подаються в гностичних єресях. І от стверджується, що Льюіс нерідко апелює до особистісного досвіду, Камю аналізує радше крізь призму абсурдності світу, повстання проти неї з боку людини. Та? Тим часом обидва мислителі воліли вирішити проблеми, сказати, богословсько-метафізичного розуміння людського страждання та визначати участь у ньому Бога. От Кам'ю виступає проти спрощеного новочасного тлумачення Христа і зведення ролі Бога до такого собі злого деміурга. Страсті, смерть, воскресіння, вони набувають смисл лише за наявності боголюдськості, боголюдської природи Спасителя. Водночас гностична картина, вона виглядає спрощеною, як слушно зазначає авторка, бо є лише незахищена істота, до якої ніби з нічев'я прискіпується оцей злий бог, злий, такий собі злий деміург. Та? Власне, сучасний світ в такому разі тлумачується як осередок, де людина одвічно упосліджена. І часто в якості її порятунку пропонується стратегія не бога людини, а саме людину бога, що врешті-решт її спричиняється до ризику перетворитися на такого собі біснуватого. Натомість уся агентність належить Христові, і його самотність, входження в пітьму, випробування та єдність із Богом – все це зосереджено в ньому самому. Хоча Льюіс моделює ситуацію довкола смертельно хворої людини, але так само наполягає на тому, що порятунок тут варто шукати саме в образі Христа. Він є тим дієвцем, який нехай зазнає терпінь, проте здобуває надію на найбільшу втіху, що в підсумку і дає змогу перевершити зло і насилля. Та? Отже, для обох авторів було принципово відзначити, що дієвість Христа не є простим змалінням, а скоріше вистражданим способом відштовхнутися від низу для підняття до висот божественного. І хай там як, але будь-яке заплановане страждання, воно не виглядатиме запорукою людського переродження чи виходом зі стану занепаду. Да? Бо воно тоді сусідитиме з формалізмом, несправедливістю, підміною понять, маніпуляцією і так далі. Це дуже чітко прописує авторка в своєму дослідженні. Отже, все це дає змогу здобувачці означити богопокинутість як не як випадковий якийсь аспект людського існування, а власне онтологічний вияв, коли кожен здатен трансформуватися і стати на шлях подолання смерті. І нарешті далі Юлія Вінтонів заглиблюється в аналіз богопокинутості, намагаючись з'ясувати статус зла. Показово, що у Кам'ю ця проблема увиразнена словами «бич Божий», а Льюіс використовує метафору такого собі мегафону Божого. Та? І виглядає, що подібні характеристики є своєрідними радше симптомами. Вони свідчать, що в людському існуванні жевріє удавана якась самодостатність. І тільки той, хто усвідомлює свою недосконалість, той і здатен долучитися до Бога. Щоправда, зло не можна розглядати як покарання, на яке людина буцімто заслуговує. Та? Вона залягає в лакунах недовершеності і народжується там, де людина відмовляється перевершувати себе, залишається пасивною, знеохоченою, підступною і так далі. І от на противагу цьому Христос і стає символом подолання не оцієї неповноти, людської неповноти, очевидь усвідомленої,
якщо справді вона дає змогу перевершити себе і долати свою недосконалість. Бо через страждання, через самотність людина виривається з такої твані небуття. І в цьому сенсі показові слова Льюіса, що навіть Бог є великим іконоборцем, адже не змушує приймати себе як якогось тирана. Тобто в кінцевому рахунку людина має сама віднайти свій шлях до Бога. Тоді як відмова від Бога якраз і виглядатиме як самоусунення людини від опанування себе. І усе це зазначене дає змогу дисертанці зробити досить важливий, такий, я його назвав би, антрополого-богословським висновком про те, що феномен богопокинутості дотичний до апофатичного богопізнання, коли, виборсуючись із цього мороку невідання, людина, поправши тугу, безсилля, врешті смерть, піднімається до Бога в надії. Ба більше, дослідниця стверджує, що богопокинутість іноді виражається через досвід, цікаве написання, не знаю, наскільки це оригінальне, власне, а авторки написання, а дефістеїзму, та? Тобто ці, наголос та, на ось такому та, непростому, та, небанальному атеїзмі, я б сказав би, та? Коли внутрішній образ Бога спотворюється. Але це може бути войовничий такий, власне, банальний атеїзм, бунт, який сягає заперечення Бога. Щоправда, здобувачка переконана, що будь-яке звернення до Бога – це різновид молитви до Бога. Та? І це, я думаю, така квінтесенція цієї роботи. В цілому, поділяючи сам підхід, спосіб реалізації дисертаційного дослідження та, власне, і саму реалізацію, та хочу висловити декілька дискусійних зауважень. По-перше, як на мене, в дисертації достатньо не прояснені деякі філософські приклади богопокинутості. Скажімо, от якщо випадок Паскаля більш-менш зрозумілий з огляду на те, що філософ відверто звертається до Бога, тут характеристика богопокинутості як повернення до тут, далі цитата, повернення до тут присутності, дазайн, зрозуміла несповна. Певна річ, що Гайдеггер вживає, а надто після так званого кере, після повороту, та, це друга частина такого філософської еволюції Гайдеггера, Гайдеггер апелює до Бога, та? А от ну, в першій частині свого молодого, так би мовити, та, становлення на рівні екзистенціальної аналітики Дазайн ще не відчутна така апеляція. Та? То чи варто в такому разі ототожнювати Гайдеггера, тут вже згадувалося про уродини цього такого, сказати, провокативного, м'яко кажучи, мислителя, та чи треба ототожнювати Гайдеггерове розуміння буття з Богом, чи не варто? Та? Якщо ні, то чому це треба вважати досвідом богопокинутості? По-друге, авторка вдається до цікавого написання перекладу слова «дазайн» як «тут присутність». Та? Справа в тому, що є декілька усталених способів його передачі. Справа в тому, що, ну, скажімо, сам головний твір вже перекладений, але ось перекладач і досі готує, вичитує. Іноді мені здається, що от я його підганяю, а він боїться оприлюднити цей переклад. Та? І ну, він використовує зовсім інший, не той, яким послуговується авторка дослідження, та? Передачу цього терміну «дазайн». Та? Отже, є буквальне «тут буття», яким ми послуговуємося, або «ось буття», та? До простого смислового «присутність». Ну, не знаю, на жаль, ми це якось сприймаємо ще через російські переклади, та, вочевидь, нам треба тут ще працювати для вироблення власної репрезентації цих концептів, та. Отже, виникає потреба в поясненні, з якою метою дисертантка схиляється до комбінування двох різних варіантів, і в результаті виникає тут присутність. Може, є вже варіанти у
усталені, так би мовити, та, чи пропозиції щодо такого усталення. Та? Але ось цікаво, бо мені тут трохи нагадує як подвоєння сутності, так би мовити, та, от в цьому випадку. По-третє, у висновках до дисертації зустрічається твердження «богопокинутись» – це не фактична покинутись людині Богом. І оце висловлювання, як на мене, теж потребує пояснення. Адже якщо є якийсь, умовно кажучи, такий позитивістський факт Божої присутності, що, чого певна річ немає, та, то варто зрозуміти, як його розшифровувати, як його інтерпретувати. Та, але, ну, ясно, що це не позитивістський факт, але який факт? І чи факт це тоді, як з цим бути? Та, отут виникає така заковика своєрідна. Та? І нарешті останнє. Серед висновків ми зустрінемо і таку позицію. Значить, авторка пише, природа богопокинутості – таємниця, яку складно осягнути. І тут вартувало б деталізувати, та ж, а яке ж тоді дослідницьке рішення здобувачка пропонує, та? Які наслідки з такого умовного агностицизму та, випливають, та? Чи це як кантіанська така позиція, та, такого умови, тут треба, або як Вітгенштайн казав, та, от, те, про що, куди не варто, я перефразую так, куди не варто пхатися, там про те належить мовчати. Та? От, вочевидь, усі ці наведені зауваження, вони носять дискусійний характер, не впливають на високу оцінку проведеної роботи, і загалом дисертація Вінтонів Юлії Ігорівни на тему «Богопокинутість як філософсько-богословська проблема середини ХХ століття» з текстами Кам'ю та Льюіса є самостійним, завершеним науковим дослідженням. Актуальність обраної теми дослідження, обґрунтованість і наукових положень, і висновків, і запропонованих рекомендацій, та от достовірність, наукова новизна, повнота викладу, та вони засвідчують про самостійність здобувачки, про високий рівень цього дослідження. А відтак дисертаційна робота відповідає всім критеріям і вимогам, які висуваються до цього роду досліджень, а її авторка Вінтонів Юлія Ігорівна заслуговує на присудження наукового ступеня доктора філософії за відповідною спеціальністю. Дуже дякую. Дуже дякую. Так, я почну відповідати на питання в зворотньому порядку. Дуже вам дякую за філологічне уточнення. Це якби лакуна, яку я ще маю заповнити. Так, навіть тут буття якби буде коректніше, якби буде коректнішим доповненням на наступне запитання, на ваше запитання про те, як я обумовлюю дизайн Паскаля і Гайдегера разом, і взагалі чому вони йдуть якби однією нішею, тому що, як на мене, Гайдегер, коли вживає дизайн як тут буття, це, власне, спосіб осмислити людину, її власну ідентичність. Це також як відкривається той простір, про який більш поетично пише Паскаль, її беззахисність, самотність, і усвідомлюючи це все, вона, власне, відчуває свою покинутість. Тому в такому ключі я якби зверталася до цього поняття. Очевидно, я з вами погоджуюся, що недостатньо філософських, недостатньо цього філософського боку, мені теж його бракує. І я сподіваюся, що я колись його це надолужу. На наступне запитання стосовно богопокинутість, це не фактична покинутість людини Богом. Це дуже цікаво. І дуже цікаве ваше питання стосовно ось цей факт Божої присутності. Отже, я зумисно обрала собі, я це називаю обережну методологію, тому що працюючи з чужим досвідом, я вважаю, що особливо богослови мають бути дуже делікатними і обережними, та визути своє взуття, перш ніж входять в досвід іншої людини. Тому, коли я входила, ставала співучасницею цього досвіду, якби долучалася до розмови, яка тривала до мене, в текстах Йоанна від Христа Терези, від Дитятка Ісуса, Матері Терези і, звісно, Кам'ю та Льюіса, то я намагалася бути обережною і якби сприймати їхній текст як такий, який є, тобто який мені говорить про те, що це покинутість, але очевидно, якби йшла в власній інтерпретації, я намагалася дати відповідь, що це не фактична покинутість,
покинутість – це тільки досвід. Про що більше є, власне, розкрито в пунктах про тугу за Богом? Тому що, насправді, відчувати покинутість може тільки так… найяскравіше відчувати богопокинутість може той, хто відчував богоприсутність. І про це вдало пише Сімона Вейль. Тобто одне без іншого не настільки легко досвідчити. Стосовно наступного питання про таємницю, я теж повторюся, власне, тут мені більше йшло про те, щоб не спотворити досвід богопокинутості тих авторів, яких я мала можливість і радість досвідчувати, а йшла мова більше про те, щоб долучитися і почути їхню унікальну історію. Знову ж таки, в перспективі пасторальних підходів, то я вважаю, що, власне, ми можемо тільки долучатися. Очевидно, перше, що, власне, забрати з досвіду богопокинутості цю стигму гріховності і завдяки, власне, досвідам вже святих людей, матері Терези і багатьох інших, власне, це є помічним, це є те, що нам допоможе цю стигму зняти. І, очевидно, коли я використовую слово «таємниця», мені більше розходиться про цю традицію апофатичного богослов'я, яке, власне, за ціль має вловити невловиме шляхом заперечення, а не утвердження. Тому, власне, про таємницю більше, власне, з цієї перспективи мені розходилося. Дуже-дуже вам дякую. Дякую, Назарій. Хочу ще раз нагадати присутнім, що у нас наш захист відбувається в режимі відкритого обговорення. І позаяк обговорююча не насмілювалася обмежити шановних опонентів час. Хочу запросити до обговорення всіх бажаючих і заохотити їх до розуміння цієї обставини, що час, на жаль, спливає, з розумінням до цього поставитися, виступити переважно найбільш зацікавлених осіб. Нас дуже багато, яких об'єднали дисертації, але я переконана, що є серед нас такі, які не виступити не можуть. І під час цих виступів, і я переконана в тому, що ці виступи у нас займуть не більше 5 хвилин. Кожен висловить не тільки якісь свої зауваження і пропозиції, а й не забуде про схвальну оцінку дисертації. Прошу заохочити виступу. Найбільш небайдужий. Звісно. Коротке питання стосовно того, що я так розумію, що в дисертації поєднано патристичні оті поняття Діонісія Робагіта про темряву незнання і так далі, і досвіди більш таких ранньомодерних і модерних містиків, як Івана Христа, про темну ніч душі. І мені здається, що це досить таке, можливо, воно на якомусь рівні абстракції є доречне порівняння, але з точки зору досліджень патристичних текстів я не бачу аналогії, тому що Діонісія Робагіта чи схожих з ним авторів абсолютно не йдеться про якісь переживання богопокинутості. Там це скоріше така, можна сказати, богословська, методологічна, ну чи містичний хід такий, так що Бога ми не знаємо, він остаточно перебуває в темряві. Але це не має нічого спільного із відчуттям неповноти спілкування з Богом, який є в цих більш моделях. Тому я хотів це просто пояснити. Дуже дякую. Я взорвалася на український переклад як «Божественний морок», про який пише Діонісій Робагіт. І я з вами цілком погоджуюся. Це, власне, не йде, воно в дисертації не йде порівнянням до Йоанна від Христа, воно йде якби демонстрацією, що такий досвід теж присутній. Якби він описує дещо іншу канву, ну, тобто не покинутість, а, власне, оцю божественну темряву, прекрасну божественну темряву, яка запрошує, власне, до пізнання Бога. Тобто в такому ключі є. Дякую. Дозволю собі запросити до нашого обговорення нашу шановну декана. Це Юрій. Давайте як на похороні, або знаєте, або на весіллі. Зазвичай в кінці нормально. Я вже чекав, що всі щось будуть дискутувати, я в кінці хіба похвалю. Але, напевно, я мушу задати тон. Ну, я вже, я скажу, напевно, більш від нашої адміністрації,
як я дивився на весь цей процес, який передував захист собі, як Віктор переживав, як інші особи початні переживали, бо і тема є складна, і складно було знайти рецензентів, які би мали якийсь здобуток в цій білиці. Ну, очевидно, сьогоднішній захист виглядає, що праця, зусилля дуже багатьох людей увінчалася, як на мене, успіх. Може, я не маю права говорити наперед, забігаючи. Я хіба хочу висловити подяку професору Юрію, пані професорці, яка провадила сьогоднішній захист, рецензентам, керівниці, пані Лесі. І всі, хто допомагав, вони ці борозні до того, що ми сьогодні бачимо цю класну працю. Не будучи дуже в темі, в тих речах, головно в таких деталях, але чуємо, що тут Войова і інші подійні постаті, чи інші покамючі Люїса, скажу, що ця тема, я не знаю, чи Юля, коли її починала, думала про це, але вона є більш ніж актуальність. Бо не тільки кожен думає, чи чоловік, чи філософ, науковець, раніше, чи пізніше у своїх творах прямо чи напрямо торкався теми Бога, страждання, хтось більше, хтось менше. Але я думаю, що сьогодні в Україні кожен цю тему переживає дуже особливо вчені. Тому нехай наша дискусія сьогодні відбувається в такому академічному ключі, науковому, може вона є зрозуміла для людей, які своїм життям жертвуючи цього болю, терпіння і страждання в нашому житті було менше. Я думаю, те, що Юля зробила разом з колегами, які допомагали, може бути опублікована також в популярнішій формі. І може бути ще одним таким внеском, щоб полегшити терпіння нашого народу, а також бути таким гарним світильником для тих, хто шукає, хто з різних причин відчуває різні стани покинутості, хто переживає різні втрати, страждання. Бо все це є вкрай важливо і так підсумовуючи скажу завжди, є дуже приємно. Коли праця не є абстрактна, але дуже релевантна до життя і поєднує в собі дуже багато складних ліній, які, на мою скромну думку, сьогоднішня дисертантка дуже вміло поєднала, висвітлила і проаналізувала. Що я? Ще є бажаючі, прошу. Немає. Щиро вдячні, усі небайдужим присутні. І тепер ми з вами переходимо до дуже важливої, я переконана, відповідальної і ще більше переконана позитивної частини нашої роботи. Хочу наголосити, що на основі відгуків шановних рецензентів та опонентів членами Ради підготовлено був проект рішення щодо присудження Юлії Вікторівні наукового ступеня доктора філософії, який прийнято за основу. І мусимо наступним пунктом нашої роботи прийняти це рішення шляхом відкритого голосування, в якому беруть участь лише члени ради. Прошу членів ради прийняти участь в голосуванні шляхом підняття руки. Хто за те, щоб присудити Юлію Вікторівну ступеня доктора філософії? Прошу. Чи є хтось проти? Або утримався? Голосування завершене. Дякую. І вже дозвольте оголосити результати голосування. Нагадавши чергово, що дисертація Юлії Вікторівни відповідає вимогам Міністерства освіти і науки України номер 40 від 12 січня 2017 року про затвердження вимог до оформлення дисертації та постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку присудження ступеня доктора філософії від 12 січня 2022 року номер 44 пункт 7. На основі проведеного відкритого голосування вважаємо рішення членів Ради
позитивним. І хочу наголосити, що якщо проголосували не менше як 4 члени цієї ради, воно вважається остаточним. Отже, за присудження Юлії Вітоніївні наукового ступеня доктора філософії з галузі знань 04 богослов'я та спеціальності 041 богослов'я позитивно проголосували всі 5 членів разу спеціалізованої ради ЗВО Український католицький університет. Це означає, що ми вже підходимо до нашого останнього етапу, надаємо слово шановному вже доктору філософії для того, щоб оголосити своє прикінцевство. Зазвичай кожен подякує присутніх, але я скромно про це забуду. Я просто хотіла бути вже менш формальною. Ті, що мене знають, знають, що мені це дуже важко дається. Я дуже дякую всім присутнім. Я дуже дякую Галі Пастушук, яка починала зі мною цю працю, і пані Орисі Білі, яка завершила зі мною цю працю. Я дуже дякую всім, хто мене підтримував словом, думкою, молитвами і всіма можливими копнями, які потрібні для написання дисертації. Я хочу плакати, тому я завершу своє слово зовсім формально. Дуже вам дякую. Дозвольте від імені всіх присутніх привітати Юлію Вітонів з успішним захистом дисертаційної роботи та присудженням її наукового ступеня доктора філософії, а також оголосити засідання разової спеціалізованої ради закрите. Дякую. Тепер подякуємо Богу за Юлю і за всіх, хто брав участь в цьому прекрасному інтелектуальному святі. Дякую всім. Ура. Отче наш, що єси на небесах, нехай цілиться ім'я Твоє, та буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І наші святі дай сьогодні, і прости нам гріхи наші, і прости нам гріхи наші, і надай нам спокій, Господи, вихвати нас і нам. Дякую, дорогі друзі, колеги, що взяли участь, долучилися до нашої радості. Приходьте ще.